Вітаю вас, діти! Сьогодні поговоримо про царство зірок. Зірки народжуються з космічного газу. Ліпляться, як снігові культи. Планети навколо Сонця рухаються, а зірки, на відміну від планет, ніколи не блукають по небу. Вони весь час знаходяться на одному місці. Вони сяють, випромінюють тепло, і їх колір залежить від їхньої температури. Дуже гарячі зірки синього кольору, а холодні – червоного. А є ще білі, жовті зірочки. Зорі народжуються в космосі. Деякі зірки об'єднуються в групи. Такі групи зірок називають сузір'ям. Багато сузір'ї можна спостерігати в нічному небі, а я вас сьогодні хочу познайомити з сузір'ям Великої Ведмедиці, Касіопеї та сузір'ям Ліри. І ми спробуємо їх сьогодні викласти на зоряному небі. Давайте розглянемо сузір'я Великої Ведмедиці, що воно нам нагадує. А нагадує воно нам ківш. Ось і ручка, так? Скільки зірочок входить в сузір'я Великої Ведмедиці? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Всього 7 зірочок. Для того, щоб викласти сузір'я, нам потрібно вирізати ось такі жовтенькі зірочки з кольорового картону та такі палочки для того, щоб їх поєднати потім. Давайте пригадаємо, ми сказали, що сузір'я Великої Ведмедиці схоже на ківш. Тож давайте викладемо це сузір'я за зразком. Спочатку викладаємо ківш. Поєднуємо зірочки такими паличками, щоб видно було, що це сузір'я, так? Ось так. Далі у нас іде ручка, так? Цього ковша. Зірочка внизу. Теж беремо палички і поєднуємо зірочки між собою, щоб показати, що це сузір'я. Ось так. Ось виклали ми сузір'я Великої Ведмедиці. Тепер ви. Чому я хочу познайомити вас з сузір'ям Касіопеї? Тому що на нашому небі влітку воно добре простежується. Обов'язково з батьками потім поспостерігаєте. Ну що ж, почнемо. Зірочку викладаємо і дві зірочки трішечки нижче. З'єднаємо їх паличками для того, щоб показати, що це сузір'я, а не окремі зірочки. Так, з'єднали. І дві зірочки вгору теж з'єднали паличками. Ось сузір'я Касіопеї. Його легко буде знайти на нічному небі. Тож, обов'язково поспостерігайте за ним. Так, давайте ще порахуємо, скільки зірочок входить в сузір'я Касіопеї. 1, 2, 3, 4, 5. 5 зірочок створює сузір'я Касіопеї. Є ще одне сузір'я, яке називається Ліра. Давайте зараз з вами викладемо таке цікаве сузір'я. Ліра – це музичний інструмент. Мабуть, людям здавалось, що така сукупність зірочок нагадувала музичний інструмент, тому така назва. Викладаємо дві зірочки так навскоси трішечки. І ще дві зірочки вищені теж так навскоси. Ось так. З'єднуємо їх паличками нашими. Так. І ще в цьому сузір'ї була така зірка, сама яскрава, називається вона Вега. Вона теж входить до цього сузір'я. Ось так, видно вам? Це сузір'я Ліра. Трішечки не поміщається. Ну що ж, дітки, я надіюсь, у вас все вийде, і ви мені відправите, як ви виклали ці сузір'я. Можливо, ви якесь інше хочете мені показати, буду дуже рада. З
все. До побачення. Чекаю на взаємозв'язок.